Всім привіт! Підписуємося до нас на канал, якщо не підписані, нам це приємно. У нас тут мотокоса. І так, у нас сезон закінчився, вже холодрига. Осінь вже прийшла, косити вже нема чого. Косу помив керхером і тепер буду консервувати. Ну, що, в принципі, почати консервацію. Ну, все, я лично так консервую мотокосу на зиму, так як, кожні люди роблять по-разному. Є хто консервує, хто не консервує, хто бензин зливає, хто не зливає. Ну, я розкажу, як я іменно консервую на зиму. Ну, саме проще, саме начало, наверное, начнемо з лески. От леска, є люди, що її мало дуже лески, немає смисла консервувати. У мене лески багато. Є консервують отаким способом. Тобто кидають відро з водою або в тазик якийсь, і він там сидить, зимує. Ну, це трохи непрактичний варіант. Так як лески буває багато, в моєму випадку в мене багато. У мене від 15 метрів бухточка до 800 з чим-то метрів. Там їх бухток, не знаю, штук 40, мабуть. Тобто це поставити яку бочку треба, щоб це все помістити в цю бочку і щоб воно там все стояло. І треба цю бочку ще обігрівати. Як в мене, наприклад, коса стоїть в сарайчику, там холодрига, і леска храниться в сараї. Ну, сараї в гаражі, коротше, там холодно, тобто обогріва там немає. Я от використовую такий от варіант. При консервуванні бухти я використовую мусорні пакети ємкостю по 120 літрів, а в моєму випадку, зараз візьму обичний пакетик маленький, пищевий, то есть хліб таком хранився, по-моєму, чорт його там хранився. Можна використовувати вообще пакетики такі, як на застежки, ну, взагалі різниці немає, просто якийсь пакет, щоб можна було його закрити герметично. Ну, щоб цілий, звісно, був. І для цього треба обичний силикон, ось в мене є силикон, не знаю, що за силикон даже, ну, там температуростойкий якийсь стоїть. З Польщі мені привезли. Беремо пакет. Починаємо зав'язувати. На трубочки невдобно буде. Зараз так зав'яжу на вузлик. До кінця затягувати не буду. Тепер надінемо на трубочку. Так. Зараз тепер підтягнемо і нажимаємо, щоб набрати силикона. Вон. Надувається пакетик мій. Пакет повний силикона. І тепер просто мотиляємо, щоб силикон повністю промочив всю леску з усіх сторон. Все, от в такому от варіанті реально буде хранитися леска довго і нудно. Тобто силикон самі по собі, знаєте, не дає, щоб пересушувалась леска, плюс ще пакет дає герметичність, тобто щоб силикон ніде не дівся. Оце реально правильний варіант, реально робочий. Його можна закинути куди хочеш, будь-який сарай, будь-яку температуру, нічого йому в принципі не страшно. У мене силикону написано, якщо не ошибаюсь, там мінус 40 градусів, плюс 200 з чим-то. Ну, різниці немає. Любий силикон до цього підходить. Так, ну за те, що консервувати не кожному треба, ми вже побалакали, тепер починаємо балакати за косу. От коса така штука, консервувати треба. Ну, взагалі консервація, в принципі, похожа більше як на ТО. Тобто, як ви там робите регулярно, в принципі, повинні робити, в принципі, ТО косі. Ну, ось, в даному випадку коса, відкручуємо фільтр воздушний, так, отак видно буде. Якщо у вас все тут грязне, вимиваєте щоточкою, вичищаєте бензинчиком, взагалі шикарно, щоб було. Так само і ось. Фільтр теж має бути чистий, змазаний. Отут должно все бути теж чисто за фільтром. Якщо у вас там все грязно, то фільтр не справляється зі своєю роботою. Так, дивіться, ось в мене фільтр. Коса працювала, ну не знаю, там, по-моєму, два укоса, по-моєму. Так, і в цьому году багато дуже укосів було, не знаю навіть скільки. Ну, фільтр регулярно, в принципі, я поки косив, я поки його мив. Ну, батя останні 2 укоси робив, він не мив. Зараз дивіться, чистий бензин у мене, зараз колотю. Колотю в бутилки того, що якщо буду мити, або в руках виливати, жінка чертів дасть на порогі, типа грязно буде. Так, зараз поколотю, воно в бутилки якраз видно. Гляньте, вже яке чорне зробилося. Так, зараз візьмемо фільтр, витягнемо акуратненько. Перекинемо на другу сторону, там де я пальцем держав, щоб теж його помити. Так. Щоб ж не впустити, а то впустю. Так, і далі колотимо. Колотимо. Витягуємо. Навірно, треба показати, що в бутилці там знаходиться. Дивіться, реально багнюка. Тобто чорна, чорнюсінька, взагалі муть. Оце все муть, якщо не змазувати фільтр, попадає тупо в мотор. І тоді виходить мотор із строю. Тобто наша поршнева. Так. У нас тут, звісно, все грязно. Зараз я видавлю. Так, все, видавив. Тепер чистенько. Ну, в клумбу, ви самі поняли.
бо на порозі не треба видавлювати. І саме головне що? Фільтр треба змазувати. Якщо фільтр не змазується, це все мусор, те, що ви бачили, це пиляка, це все попадає в мотор. Ось я для цього використовую обичне масло двохтактне, яке любить бензин. Беремо просто, тепер промачуємо фільтр. Лєм, не сильно мало, не сильно багато, щоб фільтр був повністю мокрий, влажний, тобто все був в маслі. Пропитаний весь був маслом. Якщо мало, я так скажу, багато буде, лишнє хуже не буде. Його затягне в мотор просто масло, та і все. І коса у вас лучше змажеться. Тобто, а от не достараєтесь, хуже буде. Так, тепер встановлюємо фільтр назад. Якщо ж нерегулярно ви робите свої косі ТО, у вас коса виходить швидше з строю і буває залипає фільтр так сильно травою, пилякою, що коса просто не розвиває обороти. Тобто, виходить, ви газу даєте, коса вроде у вас працює, але вона йде в обощеному режимі і просто обороти на максимально не розвиває, просто переливає. Так, дивіться, у мене в боку завжди стоїть бензин. Ось дивіться, тут бензин у мене є в боку. Так, якщо поколотить, видно, бачите? Там його небагато, може грам 150, де так. І до цих 150 грам я ще додаю грам 15 масла. Тобто, виходить, я ще роблю більш ядрену смесь. Для чого це все треба? Треба для того, це все, щоб ваш мотор, ваш карбюратор, навіть ваша вихлопна більше змазалася маслом. Тобто, зробила масляну пленку на зиму. Так як вона буде стояти, більше всього, як у мене, в сирому поміщенні, тобто, в принципі не сире, там перепади температури, холодно, як на дворі мінус 20, то там мінус 15 железно, а потім на дворі вже мінус 5, а там ще досі мінус 15, чи мінус 10, різниці немає. В общем, колотимо бензин з маслом, розколачуємо хорошо, щоб воно там розмішалося все. І саме головне, це все ж було зроблено для того, щоб змазався карбюратор вместе з топливним фільтром, так як топливний фільтр висихає, висипається. А от карбюратор тепер змажеться повністю знутрі і буде змазаний в масляні пленки. Тобто і мотор весь повністю змажеться, і всальники, і подшипники, і коленвал, все буде змазано, тобто в масляні пленки. І не буде подвигатися корозії, так як зимою перепади температури, сирость, як правило, все одно храниться вона не в поміщенні теплому, отаплюємо, а храниться в гаражі, тобто там сарай, гараж, в кого як, літня кухня. Ладно, будемо пробувати заводити. Зараз заведу. Ви бачили, я дав газу, закрив воздух, виходить, коса почала переливати і захлібнулась, тобто заглохло. Тепер затуляємо вихлопне отверстие з допомогою там якогось чопика дерев'яного, з бумаги можете зробити плотно, щоб затулити отверстие, або з тряпки, щоб не заходила сирость через вихлопну, тобто щоб сирость не попала в циліндр і не робила вам там корозії на кольцях і все. Можна ще викрутити свічу, тобто викручуємо свічу, як всі обично роблять, набираємо 2-3 кубика масла і бризкаємо в різьбове отверстие самі свічі. Тобто тепер беремо за стартер, смикаємо не спіша, щоб змазався циліндр по кругу, кольця і поршень. А все остальне масло сіло в поддоні. Тобто там подшипники, сальники це не обов'язково змазувати. Закриваємо воздух, щоб все було хорошо по феншую. І бензин, як у мене тут в боку, наливати не треба. Тобто отут бензин, не треба, обично так ніхто не робить. Тобто це не модно. Так скажу, не модно, але неправильно. Треба, щоб бензин був в баку. Якщо буде бензин в баку і в карбюраторі, буде фільтр топливний змазаний, тобто топливний в баку, і карбюратор буде змазаний внутрі, буде масляна пленка внутрі. Навіть від холоду, туди перепадів температури, все це розширення, звуження, нічого не повпливає на карбюратор. Максимум, що залипне, це мембрана в карбюраторі. Не буде окислення самого карбюратора. Так як завжди болячка карбюратора китайських бензокоз, це окислення карбюратора. Це вам не Ефко, не Husqvarna, не Олеомак, не штіль. Це все лічиться спокійно. Нажимаєте на кнопочку праймера, тут підкачка стоїть в карбюраторі, клас, підкачали, мембрана, як правило, откисла, одлипла, все,
коса завелася, Оля працює. Ну, якщо ставити без бензина карбюратор, він, як правило, окисляється і все. Ви йдете за новим карбюратором. І це постійно таке. І в людей є китайські коси, якщо хтось так робить, що повністю випалює бензин, ну, в нього по-любому 1-2 карбюратора є в запасі. Він не париться. Ну, робить все по технології, самі розумієте. Ну, звісно, тут трохи утрирую. Ну, правда. Тут так, ладно, будемо далі робити, як кажуть, ТО, можна сказати, зимнє. Що будемо робити? Саме основне ще, це у нас трущіся деталі. Тобто, сама опасна штука, яка, ну, саме чаще штука, яка виходить зі строю у мотокосі, це вал, іде ізнос. Його треба регулярно змазувати. Ось зараз подивимося, якщо тут смазки немає, тоді будемо змазувати. Ну, я змазував це, мабуть, місяць назад. О, смазки тут вистачає, бачите? Ось тут все в смазки. І видно, що немає грубого тертя. І вал єлі-єлі влажний. Тобто пленочкою покритий, все, його змазувати не треба, тут все ідеально. Якщо тут достаєте, у вас тут вал сухий, в цьому місці, де самі шліци, треба обов'язково змазати. Тому що тут йде постійно тертя, і в процесі, як вона буде хранитися, у вас коса, буде підлягатися корозії, тому що тут немає смазки. Тобто, виходить, лишній буде уходить метали, можна так сказати. Воно окислиться, почне ржавіти, відтоді ви почнете косити, воно швидко злетить, та вся ржавчина, і вас оближе вал, і чашку ж об'їсть. Ну, їсть ще буває за других причин, тому що там дуже великі у вас люфти, туди-сюди шевелиться, тобто нічого хорошого не виходить. Якщо сильно дуже тіліпається коса туди-сюди, тобто нарушається геометрія самих зацеплень, і йде ізнос вала і чашки сцеплення. Тобто треба по-любому змазувати і слідити за цим. Якщо дуже сильний великий люфт, то треба устраняти його з допомогою нового саленблока, або ж підматувати по кругу ізоленту. Ну, коротше, дивіться за цим всім ділом. Так як можете провтикати і просто у вас з'їсть, буде змазаний вал, вроді би все, ну з'їсть вас чашкою самим валом. Дивіться за цим. Так, тут ми все затягнули. І тепер саме основне, точніше не саме основне, ну саме останнє, це робиться регулярно. Кожні 10 часов, як мінімум, ви берете, відкручуєте і перевіряєте, є у вас смазка, нема у вас смазки в нижньому редукторі. Якщо нема смазки, то додаєте. Якщо є, то оставляєте все як є. Ну дивіться, бувають такі ситуації, коли ви відкрили, у вас смазки немає. Ви додали смазки, почали косити, перевірили там десь через час-два, а вже смазки немає. Що для цього треба? Для цього треба замінити підшипник нижній. От дивіться, у мене тут смазки чуть-чуть, ну це все ерунда, перевіряємо якоюсь паличкою. На слезках смазки тут вистачає. Почти повний редуктор. І так видно, що через верх почти лізе. Но, якщо ви лишні смазки не толкаєте в редуктор, теж піде ізнос. Тобто може видавити смазку через сальник нижній, отут внизу, або навіть через верхній, наверх полізти. І коли лишня смазка, редуктор перегрівається. Тобто до того, що вроді да, казалося, мало, погано, багато теж погано виходить. Тобто должно бути умеренно. Тобто заповнено там 75% десь заповненості редуктора должна десь примерно бути. Тоже повністю не можна його заповняти, бо піде перегрів і просто згорять у вас і підшипники, і сальники на підшипника, точніше пильники. Захрип трохи, мальоха, звиняюся. По косі. Є часто люди привозять карбюратори, у них окислилися із-за того, що неправильно хранили. Тобто перший укос нормально, на второму укосі кинулися, карбюратор відділується, розбираю, він там весь окислився, і за те, що окислилося, все це підвалювалося і десь щось перекрило, або десь щось не закривається із-за того. В общем, проблема то, що неправильно хранили. Є ще, робили все люди по феншую, каже, маслом змазували, ну поршень наставили верхні мертві точки, і вся влага, сирость пройшла на нижні підшипники, корінні по бокам, що на коленвал, і коленвал не крутився за те, що підшипники заржавіли, прийшлося підшипники міняти. Ну, часто люди міняють кожен год, в основному за те, що неправильно хранять косу, карбюратор, за те, що він окисляється. Кому понравилось, підписуємося до нас на канал. До нових встреч! I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue